Багато людей в Україні стереотипно вважають, що дитяче автокрісло – це просто маркетинг. Дітей до року, мовляв, можна перевозити на руках, а всіх інших – фіксувати на задньому сидінні автомобіля. І неважливо, що пасок безпеки спрацьовує вірно тільки в тому випадку, якщо зріст людини вищий за 145 сантиметрів. Найпопулярніше упередження – крісло-бустер надто дороге. Але надмірна ущадливість батьків може коштувати життя дитини. Патрульні Дніпра наразі намагаються достукатися до мізків дорослих через молодших школярів. Адже наступною свої аргументи можуть надати смерть або каліцтво. Тарасу лише 8 місяців, однак він уже активний автомобіліст. Щоправда, зараз на правах пасажира в маминому авто. Аби не відволікатися від дороги та упевнитися в безпеці Тараса, Олеся користується дитячим автокріслом. Серед плюсів називає зручність, та без мінусів також не обходиться. Він просто терпіти його не може. Ми стараємося їздити тільки в його сон, щоб він в ньому просто прикачався і уснув. Тому що якщо дитина спати не хоче, то відчуття вот цієї вот прив'язаності і пристегнутості, оно його, по-моєму, просто виводить із себе. А очевидний плюс, я спокійна, я їду за рулем, я смотрю на дорогу, я знаю, що він нікуди не денеться, нікуди не упаде, він у мене зафіксований, і все з ним буде добре. Олеся згодна зайвий раз потерпіти плач або зробити зупинку, ніж тримати жвавого малого на руках за кермом. Страшно уявити, але насправді молоді батьки таким способом не гребують. Там, де не діє здоровий глузд, допоможуть страшилки з життя. Більшість дітей, які калічаться або помирають у результаті ДТП – це діти-пасажири. І не обов'язково зовсім маленькі. У категорію ризику підпадають і школярі. Автокрісло потрібно всім дітям, які нижчі 145 сантиметрів. Дитина до 12 років, зріст якої 145 і нижче, має їздити у спеціальному автокріслі і обов'язково пристебнута. Якщо 145 і вище зріст, то можна їздити без автокрісла, але обов'язково використовувати ремінь безпеки. Так само нагадуємо, що до 12 років дитина їздить на задньому сидінні автомобіля. Шкільні офіцери з дорослими працюють через дітей. Малеча потім залюбки розповідає батькам про нестандартні заняття. На таких уроках вони обговорюють правила дорожнього руху не тільки для пішоходів, велосипедистів, а й для пасажирів. Якщо ти не будеш правила безпечності знати, то ти можеш попасти в якусь аварію або взагалі можеш... ми вроді і такі великі, але нам все одно теж потрібно автокрісло. Ціна дитячого життя і здоров'я – в середньому 2 тисячі гривень. Бустер без спинки обійдеться дешевше – до 900. Є розпродажі, другі руки і спеціальні прокати, де автокрісло можна взяти на час. Європейські закони формулюють не лише необхідність використання автокрісел, а й точні стандарти цих пристроїв. Тамтешні цивілізовані батьки свідомо не наражають своїх дітей на небезпеку. Та й обійти закон буває неможливо. Англійська медицина суровіша за українську. І кульки є, та й дитина упакована. Але якщо немає крісла в авто, пологовий будинок малюка не видає. В Україні ж поки що, крім статистики, загрожувати нема чим. Якщо дитина буде їздити на передньому сидінні, наприклад, відповідальність передбачено так, як на передньому сидінні не пристебнута. Як дорослий, так і дитина, там штраф близько 51 гривні. Якщо просто без автокрісла, то передбачено нашим законодавством тільки попередження. Тож патрульні поліцейські Дніпра поки що просто активно заохочують берегти дітей. Тому ми вас закликаємо за допомогою таких от заохочувальних пряничків, як конкурс від патрульної поліції, викладати на сторінку у Фейсбуці «Патрульна поліція Дніпра» коротеньке відео або фото з пристебнутою вашою дитиною. Дитина, яка отримає найбільше лайків, буде запрошена до зйомки соціального ролику від патрульної поліції до року роботи патрульної поліції в Дніпрі. Давай. Виконуйте правила дорожнього руху. Аліна Цибульник, Олександр Височин, Андрій Райський. Новини 9 каналу.